Багата, щедра і голодна, усе це про куцю. А в кожному регіоні України її готують по-різному. Та який рецепт найсмачніший, яке значення мають усі ці інгредієнти? Усе це розповім вам я, Кристина Шлюс. Куцю, яку ще називають коле височево і канун, вважається давньою обрядовою стравою слов'ян і сягає своїм корінням аж у римські часи. Саме тоді існувала традиція поминати фруктами і зерном. Була куця і в культурі візантійців. Тоді вона називалась колибою і вважалась дарунком богам. Припала до вподоби куця і нашим пращурам. Її готували на весілля, до народження дітей і на великі релігійні свята. А ось у наші дні це головна страва на Різдво і готуємо її аж тричі. На святвечір це багато куця, потім напередодні Старого Нового року це щедра куця, ну і перед Водохрещем це голодна куця. Існує безліч рецептів куці. І в кожному куточку України свій традиційний. Але головними її інгредієнтами завжди є зерно макмет. Всі вони не випадкові і мають величезне символічне значення. Зерно символізує землю, її родючість і воскресіння після зими. До речі, саме слово «куця» з давньогрецької мови означає варене зерно. Мак і макове молочко – добробут і багатство. А мед – символ солодкого життя і задоволення і благополуччя. Ще до куці кладуть горіхи, як знак здоров'я і міцності, і розинки – символ сімейного благополуччя. Отже, як бачимо, кожен із інгредієнтів край важливий і, до речі, смачний. Та моє завдання не просто розповісти вам про усі ці інгредієнти, а й показати, як приготувати смачну куцю. А допоможе мені у цьому, звісно ж, професіонал. Що потрібно для приготування куці? Для приготування куці нам потрібні горіхи, мак, цукор, родзинки, куття і мед. Кутю промиваємо і замочуємо у воді. І так воно має простояти до 16 годин. У мене вже є готова кутя. Давайте будеш висипати помалесеньку ложечкою. Я думаю, досить. Нам потрібно буде мак замочити і потім його розтерти разом з цукром у ступі. Але ми маємо вже готове, тому даєш також декілька ложечок маку. Родзинки, горішки і мед. Щоб куття була чуть-чуть рідша, ми даємо трошки у зварок. Можна давати також і курагу, і різні цукати, залежно хто як робить. Також замість простого горіху можна дати і фундук. Можна так само варити кутю не з пшеничної, а з перлової каші. Дякую за такий гарний майстер-клас. Смачного! Дякую! Що ж, головна страва сьогоднішнього столу готова. Вона неймовірно смачна і дуже особлива. Тепла і добра у ваших домівках, смачної вечері і щасливого Різдва. Христос ся рождає!